Сьогодні жінки-мусульманки святкують Всесвітній день хіджабу. Хіджаб – це традиційний одяг мусульманок, що приховує фігуру від сторонніх чоловічих поглядів. Обличчя при цьому залишається відкритим. Розділити святковий настрій представниці ісламу, які мешкають в Кременчуці, вирішили з іншими кременчужанками. Всеукраїнська асоціація мусульманок України у Києві, у місті Києві, вона проводиться сьогодні, саме у цей час, у 14-й годині, такий собі флешмоб. Ми будемо роздавати дівчатам і жінкам троянди і от такі невеличкі подарунки. І хочемо показати, що хіджаб – це гарно, що жінка у хустці, вона не затуркана і не закрита для спільноти. Ми маємо можливість і навчатися. І, звичайно, мусульманка, вона має активну громадську діяльність. Хіджаби бувають різними за матеріалом та кольором. Юлія 4 роки тому прийняла іслам. Відзначає, до хіджабу звикла дуже швидко. Не одразу, як прийняла іслам, я наділа хустку. Я наділа хустку трішки пізніше, вже як у мене народилася донька, коли я всерйоз почала міркувати над тим, який я приклад даюсь своїй доньці. Хіджаб – це символ краси, захищеності, тому що вдягаєш хустку, вдягаєш хіджаб і зовсім іншому почуваєшся, зовсім іншому. Тобто, королева. У мене багато хіджабів, більше 10. Красиву хустку носить і 10-річна Аміна. Дівчинка розповідає, носити традиційний одяг їй подобається. І її однолітки ставляться до цього з розумінням. Мої однокласники у школі, вони мене не ображають через те, що я ношу хустку. А навпаки, цікавляться та питають в мене всі традиції та як я його зав'язую. Я їм задоволенням відповідаю. Я знаю 3 способи, як гарно зав'язати хустку. З нагоди дня хіджабу мусульманки Кременчука на вулицях міста дарували усім жінкам троянди і сувеніри. Сьогодні міжнародний день хіджабу і ми, мусульманки Кременчука, даруємо вам цю квітку, цю трояночку і отакий невеличкий подарунок. Дякую вам. Кременчужанкам такий приємний сюрприз неабияк сподобався. Коли красиві дівчата та в такий гарний день подарували квітку, то це дуже приємно. Тим більше, що мені цікава релігія ісламу. Я багато читала і мені завжди хотілося поспілкуватися з мусульманами. Дуже дякую дівчатам-мусульманкам за такий приємний сюрприз. Подарували квітку, чудовий настрій. Дуже дякую їм. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.